Життя біжить, його не зупинити. Не повернути час уже назад, ніхто не знає, скільки нам ще жити. Та треба готовим бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачим сонце золоте, і не побачим те блакитне небо, і не відчуєм більше теплоти. Ми не почуєм більше батька слово і мами не відчуєм теплоти, і не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху іти. Своє життя уже не перемінимо, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможемо простити ми людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте. І близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільший ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не понесли світла, я простив. Де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не піднімав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов, а я тебе чекав. Я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш: Господи, прости, не хочу я йти шляхом ворожим. Прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав, і ані слова ти не хотів тоді мені сказати. А я чекав, чекав тебе так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. Та боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він. Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто й не спішив. Чомусь так люди в світі цим завели, що гріх робити це не встидно їм. А вийти і покаятись смирено не кожен може, це дано не всім. Сьогодні в силі кожний осудити. Сестру чи брата – це не важко нам, ну а самому лиш себе судити чи зможемо, подумай, друже, сам. Не встидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога не співають близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи – це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди йде сьогодні наша молодь? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не буде, хто буде нас учить співати пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможемо віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих воріт спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені? Коли із дому будуть виганяти і хліб від нас щоденний заберуть, тоді, напевно, будемо цінувати і зрозуміємо справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдемо тоді чисте джерело, чи будемо тоді воду виливати і говорити: це для нас ніщо? Чи зможемо віри факел ми пронести, коли від нас писання заберуть, коли почнуть на розстріли нас вести? Чи зможемо сказати: не відступлю? Що буде далі, з нас ніхто не знає. Лиш Бог один, він бачить з неба все. Постільки часу ми для нього уділяємо, чи дякуємо йому за те, що є. Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої діла. Хоча ми люди на землі слабенькі, та в Бозі сила є твоя й моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе: не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, він кров пролив за тебе, що був спасений нині я і ти. Що може бути більше за спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для вас відкриті двері на нетління.
А ти відкрий серденько, я прошу, слава Богу.